Яскраві костюми, національні танці та колоритна музика. Все це демонстрували представники ромської національної меншини, які зібралися в центрі Ужгорода, аби відзначити своє свято – Міжнародний день ромів. Це визнане свято, яке започатковано в 1971 році, де було затверджено свій прапор, свій гімн, який ви сьогодні будете мати змогу почути. Свято відзначають щорічно 8 квітня у всьому світі. Враховуючи, що цього року 8 квітня християни східного обряду відзначали Великдень, вирішили перенести захід. Як розповідають організатори, програма насичена різними подіями. В першу чергу присутні пройшлися центральними вулицями міста, після чого на всіх охочих чекала концертна програма. На концерт запрошені учасники танців співів міста Ужгорода та й області. І ми маємо зараз радість, бо до нас приїхали з Києва. Це ансамбль ромський «Коржовий». Цього року в ромській національній сорочці з'явився голова облдержадміністрації Геннадій Москаль. Наголошує, свята національних меншин потрібно поважати. «50% всіх ромів України проживає на Закарпатті. Значить, робити вигляд, що їх нема, я відвідую всі національні свята, які влаштовують національно-культурні меншини, які проживають на території Закарпаття. Більшість сьогодні в Закарпатті, які ідентифікують себе як українці, мають з повагою відноситись до менших. Це є, я маю на увазі, національних меншин, і це є загальна європейська традиція. Представники ромських організацій, які займаються культурно-просвітницькою роботою задля розвитку ромської громади, отримали відзнаки від обласної адміністрації та обласної ради.